привітати сьогодні День журналістики. Хочу привітати всіх журналістів з професійним святом, щоб наша журналістика була незалежною і допомагала якби висвітлювати дуже багато нагальних питань. Хочу подякувати всім, хто прийшов висвітлити справу Бабича. 10 місяців тому більшість СМІ і інформагентств подали смерть Ярослава як вбивство. Але ми доведемо, що це не самогубство, а вбивство. Ми прожили з Ярославом 13 років, маємо 3 спільних дітей. Ярослав був чудовим батьком та чоловіком. Він був успішним адвокатом, міг би далі займатися своєю справою. Ярослав був патріотом і не міг бути осторонь подій, які відбувалися в країні. Коли були події на Майдані, він був у правому секторі, всіляко допомагав. Коли почалося так зване АТО, Ярослав з побратимами створював АЗОВ, керував мобілізаційним центром, вирішував юридичні питання. Також Ярослав залучав кошти для розвитку Азова і на потреби. Майже приблизно більше ніж півтора роки тому до Азову інтегрувалося сімейство Зваричів. Ярослав неодноразово висловлювався, що не подобалось йому, що сімейство Зваричів використовує Азов для власного збагачення. Тому Ярослав шукав кошти, щоб Азов був незалежним фінансово. Мені відомо, що Ярослав під своє ім'я в діаспорі були перераховані кошти на його рахунки з Канади в розмірі 2 мільйони доларів. Я знаю, що Ярослав не погодився поділити ці кошти, тому його і вбили. Тобто життя Ярослава оцінили в 2 мільйони доларів. Можна запитання? Да. А кошти перераховувалися йому чи на полк Азов? Я представник цього корпусу Азов, я друг Ярослава, і якби теж співчуваю, але хотілося б дізнатися таку позицію, чому саме кошти ці перераховувалися саме на Ярослава, як ви кажете. Просто немає тільки що це стало якби новиною. Ці кошти перераховувалися для Ярослава, не для полку Азов. Тому що, якщо я не помиляюсь, якщо взяти до карточки, я був з самого початку, карточка була зареєстрована. Приватбанка, рахунок дійсно на Ярослава. Але це був рахунок, на який скидували гроші всі люди, які хотіли допомогти полку Азов. І так як Ярославу було повна довіра, то він був саме тою людиною, якій довіряли кошти, як то кажуть, азовські кошти довіряли Ярославу. І цей рахунок був вказаний на всіх наших ресурсах, на всіх волонтерських ресурсах, як рахунок полку Азов. Я просто не зовсім зрозумів вашу репліку відносно Азову, що там не поділили. Як може бути, я не зрозумів принцип вашого звинувачення. Мені дуже дивно взагалі це чути, і я трошки не розумію. Можете пояснити? Є факт того, що кошти надійшли з діаспори, з Канади, в розмірі 2 мільйони доларів. Це було кошти перераховувалися під чесне ім'я Ярослава. Це буде скоро. Так, кошти на кого перераховувалися? На Ярослава чи на полк Азов? Можна. Я просто не зрозумів. Можна для цього зараз вам кажемо. Я прийшов, я друг Ярослава, я чую це і я. Дивіться, я хочу сказати одну річ. На сьогодні я розмовляв з дружиною Ярослава, і Ярослава теж знав. Те, що ми зараз кажемо про гроші, це вже може бути мотивом. Але на сьогодні є питання основне, яке полягає в площині, це недолугості проведення слідства. Те, що брутально на сьогодні дружині Ярослава не дають можливості, не визнають її потерпілою, для мене було дуже дивно. Тобто фактично стаття відкрита, 150, 115 частина перша, це умисний злочин проти особи, вбивство. І
на підставі цієї статті не дається можливість визнати дружину потерпілою. Це кричущий факт. Деякі моменти, які на сьогодні є відомими, що слідство проводиться неналежним чином. І так як не визнається дружина потерпілою, у мене як у адвоката виникають питання стосовно того, чому це відбувається. Ну, не знаю, які у вас є документи, дуже радий подивитися. Я не хочу. Да. Я, можна? А можна ми зараз такі? Я друг Ярослава, так. І мені хочеться бути там, ну, знаєте, там, якимось лобістом міліції. Я, ну, я дуже був, ну, засмучений, тому що його зараз немає. Тому що Ярослав, а, мій близький друг. Б, він дійсно ідейна людина, яку всі довіряли. Він, якби, да, йому довіряли кошти полка Азов, як ви сказали. І відносно цього, я не можу давати об'єктивну оцінку, там діє міліція, я максимально цей. І тому, щоб якісь там не були згори, в мене тут два звернення від народного депутата Андрія Білецького до прокуратури і до МВС. Я, якщо хочете, можете ознайомитись, я вам залишу, щоб не було просто якихось звинувачень, там лобізм чи так. Я ще, мені цікаво, я просто не хочу бути лобістом МВС, але... Вибачте, а чого ви так лобіюєте це? Я вас знаю особисто. Дайте нам послухати. Я не хочу, щоб це... Дайте послухати. Щоб смерть Ярослава була спекуляція, якимось тим можна сповідь. Ви спілкувалися з свідком. Вам спасибо, я згоден. Я не бачу все, що повністю вам. Я вам вручаю. Дивіться, питання полягає в чому. Полягає в чому на сьогодні, що звинувачувати кого-небудь сьогодні дуже тяжко. Основне питання полягає в тому, що за тими обставинами, які відбуваються, у родини є підозра, що справа А не розслідується, Б спотворюються докази, С намагається цю справу перевести в такий неприємний для родини момент, який ставить пляму на чесне ім'я Ярослава. І оце ті мотиви, які спонукали сьогодні дружину, яка неодноразово подавала клопотання про те, щоб її долучили в якості потерпілої, і їй дали вже 10 відмов. 10. Це питання не цього дня, це питання вже йде 10 місяців. Розумієте? І в мене є мої колеги, знайомі, які були фактично на перших днях, коли Ярослав загинув. І тоді вже було видно, що йде фальсифікація. Фальсифікація на початку проведення судової експертизи, про опитування свідків і таке інше. Тому є сьогодні питання, і ми всі хочемо, я з вами повністю солідарен, щоб чесне ім'я Ярослава, воно таким залишилось. А повинен бути, я згоден з вами, що не повинен бути спекуляцій, повинні понести відповідальність ті люди, які, вони на сьогодні дають можливості розслідувати і довести невиновні, не, що проти Ярослава був вчинений кримінальний злочин, а не доводити це як нещасний випадок з такими пікантними подробицями. Друге, довести мотиви. Один з цих мотивів сьогодні озвучила дружина Ярослава. Я не знаю матеріалів справи стосовно цих грошей, але треба довести. Третій момент. Вже мені, як адвокату, який на сьогодні почав цієї справи, вже йдуть прямі погрози. Я до них ставлюся дуже спокійно, але ці погрози є, і це тільки мене надихає далі розслідувати. Я готовий з вами зустрітися і сказати, хто ці погрози робив, не виносячи сьогодні це в загал. Тому що основне питання – це довести, що Ярослав, захистити його чесне ім'я, притягнути до відповідальності тих людей, які маніпулювали цим, і не дати можливість не тільки зменшити боєздатність Азову, а підвищити і очистити, якщо ви самі знайдете там цих негідників, ви їх самі повинні виявити і знищити. Це основні питання, які сьогодні є мета прес-конференції. Ви бачите зараз якусь частину Азову? Так хто погроджував? Ми не хочемо, щоб знову починалося гра в тему. Скажіть, хто вам погрожував? Хто погрожував? Ми розібратися просто. Не розібратися, давайте преса є. Хто погрожував? Скажіть. Я зустрічався з спільним знайомим. Чому я кажу, що треба це питання вистачити? Цей спільний знайомий передав від очільника одного з місцевих райвідділків міліції, що цю справу не треба розслідувати, і якщо ви будете далі цю справу розслідувати, то у вас будуть шалені неприємності вплоть до того, що ми будемо в
вас знищувати. То чому це від Ірпінського слідчого? Ну, давайте ми, я мав пряму мову з цією людиною, я би міг сказати, я на сьогодні сказав, що я вам дам цю інформацію, правильно я сказав? І цю інформацію готов з вами обсудити, зустрітися з цими людьми. Я правильно сказав? Я ж ні на кого не наводив тінь на плітінь. Я сказав, що є погрози, які треба вияснити. Правильно сказав? Чи не так? Я вам так сказав тільки що. А ви сказали питання щодо фальсифікації чи потиску на свідки, щось таке ви щойно сказали. Що це маєте на увазі? Які свідки? Було б дуже гарно, якби ми могли бути в справі. Основна сьогодні вимога, щоб ми сьогодні були в справі. Тоді ми зможемо з вами казати на одному рівні, що є сторона потерпілого, яка допущена до документів. І ми не будемо з вами казати, от я вам сьогодні... Ні, я кажу, дивіться, я на сьогодні... Ви вже оголосили про тиск на свідків. Я на сьогодні можу сказати, припустимо, якийсь факт, а цей факт завтра, так як ми не допущені до матеріалів справи, може просто зникнути з матеріалів справи. І що ми будемо з вами робити? Так, не знаєте, звідки ви факти... Я знаю, але для того, щоб не уможливити фальсифікацію в майбутньому, ми повинні бути допущені до справи. Ви сказали, що вже фальсифікують. Да. Можна я? Дивіться, для того, щоб задокументувати цей момент, для того, щоб задокументувати... Щоб такі люди, як ви, починали розкручувати це, як вбивство Азова, одним зі своїх... Дайте не сказати, дружина! Ви ж нічого не знаєте. Ви конкретно звинувачуєте Андрія Білецького в мережі. Ви конкретно. Ви електричні. У вас з нами ідеологічні, ну... Розкажіть, будь ласка, товариш Волонтинський, розкажіть про його... Ви виконуєте вже не перший політичний замовлення не перше. Конкретно ви розкручуєте, пані Богдан. Дайте нам дружину послухати. Ярослав був вашим другом. Тому що Ярослав був моїм другом. Я розумію. І мені неприємно, коли ви починаєте фальсифікувати його смерть, починаєте розкручувати це. Азов про Азов. Ви використовували смерть Ярослава чисто політичних цілей. Тому що ви а може сам скажіть? От конкретна людина, яка намагається використати смерть Ярослава в політичних цілях. Ви звинувачували і розповсюджували в мережі. У вас не були питання. Ви конкретні звинувачення намагалися розповсюдити в мережі. Все. Ви зараз хочете зробити другого Ярослава? Ні, чекайте. Не Ярослава говорить. Майте на ній. Скажіть, хто так звичайно. Ваш чоловік займається ваш чоловік. Це був перстень індивідуального виготовлення, був ланцюжок, був кулон. Він зник з місця, ну, з того часу, як ну, вбили Ярослава. Тобто відкрили двері, на тілі вбитого вже не було цих прикрас. І я хочу зазначити, було золото в квартирі, були кошти, як в любої сім'ї, якісь збереження. Тобто, що це пограбування, це не можна назвати. Тобто, це взяли або як трофеї, або як доказ, що справу виконано. Коли вилучили телефон Ярослава, через три дні було почищено почта, телеграм, було видалені всі акаунти в соцмережах, чистили почту з телефона марки Сівма, який знаходився на той час в МВС.
Тому я хочу це дуже якби на цьому наголосити. Ще хочу сказати, вбили мого чоловіка в дитячій кімнаті. Я хочу просто звернутися до людей, які знали мого чоловіка. Його високоморальну, це була шляхетна високоморальна людина. Як він ставився до сім'ї і до дітей. Вбити людину, людина повішена, знайдена повішена перед трьома портретами дітей. Розумієте? Ну, яка ваша версія? От спочатку до питання після того, як завершать всі спікери. Тоді ваші голоси. Вибачте, якщо можна, я скажу. Мені, я заради чого тут? Я знала Ярослава і тут завдяки одному. Я хочу поновити його добре ім'я. Так. І мені здається, що ми не маємо права сьогодні звинувачувати Пол Казок. Ми не маємо права сьогодні звинувачувати Андрія Білецького. Ми бачимо і бачили, скільки зробив Ярослав заради того, як в 2008 році всі пам'ятають цей марш по Хрещатику. Я придивлялася дуже сильно до цих подій, як він потім визволяв хвалоців, як він Вадима Трояна визволяв, як він піклувався тим питанням, і скільки ідейних моментів було і пов'язувало його з цими людьми. І заради тієї ідеї, багато з вас тут присутніх, я розумію, пішли до цієї організації. Саме заради ідеї, а не заради грошей. Лариса трошки втомилася. Це, звісно, звичайна річ. Вона має сьогодні на опікуванні трьох дітей, вона має вирішувати якісь побутові питання, вона не може сьогодні вдома спати одна. І це такі звичайні, здається, речі, які повинні всі розуміти. І я дуже розумію вас, тому що хочеться саме поновити світле ім'я Ярослава. Є юридичні факти, про які Анатолій не каже. Дуже багато делікатних питань, але ми всі маємо усвідомлювати. Вбивство вчинено таким гидким способом, який мав заткнути рота, напевно, родині. І не дав би подальшому можливість їй якимось чином виходити саме сюди, ставити ці питання перед пресою. Є деякі факти юридичні, які, не дивлячись на те, що кримінальна справа закрита і не допускають сьогодні дружину, адвоката до ознайомлення до цих матеріалів, є факти, які ми здатні самі аналізувати. Дивіться, ми пам'ятаємо ці події. Липень місяць, коли він пішов у вирі. На Замковій горі відбувається прощання з ним, приходить весь полкозок. Приходить Андрій Білецький, який, кладучи звісним знаком, да, руку на серце, прощається з Ярославом. Потім відбувається поховання на Байковому кладовищі. Олег Однороженко каже: «Друже, ми цю справу доведемо до кінця. Ми будемо її розслідувати. Друже, вони не йдуть від нас, нікуди не зникнуть. Ми їх знайдемо». Де Олег Однороженко? Я його не бачила жодного разу. Він покинув полкозом. Я не знаю чому, я не знаю вашої кухні. Ми розуміємо і дивлюся, я вже як юрист і адвокат також дивлюся на факти, які відбуваються. Чому під час огляду місця події вона належним чином не вчинена? Це може бути звичайне недбальство. Чому тіло, воно було на спекоті, скільки там, 30 градусів спекоти було, і в морзі воно зберігалося без холодильника? Чому? Я задаю собі це питання, так? Чому у подальшому... Чому вийшло, що воно зберігалося без холодильника? Я просто людина, яка знімала тіло Ярослава, я останнім бачив його в живих, і я ну, одним з перших знімав його тіло і доставляв в морг. Воно було в холодильнику. То, що перший, ну, перші міліціонери, які приїхали на місце, вони дійсно поставились недбало. Да. Але ну, це не якесь там політичне замовлення. Після того, як дізналися ми зробили все можливе для того, щоб розслідувалася справа. Реально. Як вас звуть? Микола мене звуть. Ну ви щойно сказали, що воно не зберігалося в холодильнику кілька днів. Ну так реально, воно зберігалося в холодильнику кілька днів. Ну це так. Ми з вами були в Бучі. Нема холодильника. Нема холодильника взагалі. Там, де була ця трупарня, там холодильника немає. І це не належить чим. Ну нема. Холодильник – це температура нижче певних... Ми разом з вами були у судмедексперта. От перший висновок разом з вами почули. Що таке висновок? Це на офіційному папері має бути написано. Те, що сказала людина, і те, що їй порекомендували сказати. Це дуже різні речі. Дивіться, ми зараз, я дуже радий, що є свідок, який там був. Говоримо, пане Миколо, за слідство.
треба слідство провести належним чином. Я не проти. Слідство треба провести слідство належним чином. Але проти починається. Одне питання полягає в чому? Давайте проведемо слідство. Давайте я закінчу. Можна, ми всі хочемо провести слідство. Якщо ви не заангажовано можете її почути, ви просто почуйте. Це питання. Завдання правоохоронних органів відповідати на ці питання не наше з вами. Не моє завдання і не ваше. Відповісти на ці питання, які так, таким іншим чином вони виникають у нас, розумієте? Подальшому. 10 місяців і слідство відробляє одну версію. 4 клопотання про вступ у справу в якості потерпілих. 9, вибачте. Ну, я не знаю нюансів. 10 буде скоро. 10 раз відмовили. Кілька, 4, здається, звернень до суду оскаржити цю постанову. А на підставі? На підставі того, що вони не визнають, що родині були завдані моральна шкода. Пане Миколе, у вас не виникає питання, як дружина чоловіка по справі порушили кримінальну справу про вбивство, не може дати статус потерпілого? Як дітям? Ну, я не юрист, я не буду. Ви не юрист, коли послухайте спеціалістів, які роблять коментарі. Я коментую те, що я можу коментувати. А ви поки послухайте. Пізніше будете коментувати. Ви послухайте. Якщо у вас потім виникнуть питання. Давайте продовжуйте. Це дружина, ви дружину зробили. Всі намагання оскаржити ці постанови, вони не є мотивованими. Я також не буду посилатися, я не бачила текстів багатьох з них. Але вони не дають підстав сьогодні не дозволяти зайти їй у справу з її помічником адвокатом. Що може адвокат зробити в цій справі? Той кодекс зараз кримінально-процесуальний, який є, він надає досить широкі можливості. Він може паралельно проводити слідство, він може ініціювати проведення експертизи, він може бути присутнім при допиту свідків, він може подавати клопотання, щоб ви, пане Миколо, які були учасником цих подій, прийшли і дали показ. Щоб всі ви, хто знав Ярослава, хто може сказати добре слово про нього, дали його портрет. Який би версію слідства про те, що це було самогубство, звів на німець. Ви можете сьогодні, навіть можете вже сьогодні, йти до слідчої і давати коментарі з приводу того. Ви як свідок зобов'язані це зробити. Так я це роблю. Дуже добре. Якщо ви робили, значить це є матеріальна справа. Сказати про те, що Ярослава, ви не бачили футболки, ви бачили його з відкритим торсом, що ви бачили його футболки, і ви не бачили, або бачили, можливо, якісь цінці на його тілі, якісь характерні піддавлювання на шиї, бачите? Ну, кроме того, що на... Розумієте? Спочатку показали, що немає ніяких слідів на тілі. А звідки ви знаєте? Діло в тому, що чекайте, звідки? Мені не дають результати експертизи. А ні, ну, про те, що ми знаємо, про те, що ми заявляли. Про те, що заявляли мені. А що, є відкриті джерела? Ну, то, що коментували. Ні, почитайте. Ні, не коментували, немає відкритих джерел. Звідки ви знаєте цю інформацію? Мені не дали, мені не дали ознайомитися з експертизою. Вам дали? Дивіться, отут зараз буде, напевно, виступати експерт. Вона сказує, що притаманне для таких видів самогубства, які, можливо, трапляються колись у житті. Тобто ця людина має ходити серед людей і закривати своє тіло. Розумієте? Він цього не робив. Він був в футболках, він з голим торсом там проводив навчання з бійцями. Шия була боєдна. Розумієте? Тобто чому мені здається, що треба поновити його добре ім'я? Не з огляду на Азов, Білецького і так далі. То, може, переживання якісь з боку Лариси, можливо, вона щось знає більше, ніж я. Але справа в тому, я хочу, щоб він залишився таким, яким він був, яким він є. Ну, так от. І якщо сьогодні не попередити те зло, зло воно має бути покаране. Якщо ми сьогодні його не караємо, воно так розповсюджується країною, що я не знаю, яким чином в цій країні можна буде жити далі. Я не кажу про залякування, напевно, вони є. Я кажу лише те, що правоохоронна система сьогодні має працювати на нас з вами. Так? Я кажу про те і звертаюся, напевно, до тих, хто причетний до цього розслідування. Я хотіла би, щоб слідчий, який займається справою, він згадав про те, що він людина, щоб він зробив самовідвід, якщо він не може займатися цією справою. Я хотіла би, щоб процесуальний керівник, його прокурор, слідчий, суддя, він також згадав, що він людина і не хоче породжувати це зло, і зробив все можливе для нього. Я згадувала, з огляду на
пости Славка, він неодноразово, можливо, ви також відслідковували, коментував вбивство Володимира Лісюка, напевно, так? Але зверніть увагу, ну, хто, всі пам'ятають, хто такий Володимир Васюк і яким чином його було страчено, так, за радянських часів. Зверніть увагу, той дільничий інспектор, який виходив на місце, який його з петлі витягував, він в той час, якби система не давала установи і директиви всім виконавцям і прислужникам системи, але він зробив належним чином свою справу. Він зняв взуття, він зробив, вибрав всі частки і передав на експертизу. Експертиза, коли проводилась, експерт зробив 99% того, що дійсно. Там немає частків з дерева, і він не міг вишкрибуватись на дерево. Тобто він, по суті, зробив, і це є в архівах на сьогодні, да? Справа переглядалася, журналістське розслідування в 2012 році проводилось. Але кожен зробив свою справу. Дільничий, який витягав, процесуальний прокурор, який наполягав потім на тому, щоб довели експерти справу до кінця. І це нам з вами, вже по-людському, дає можливість і право робити висновок, що це не було самогубство. Це я кажу про Володимира Євасюка. Це не було самогубство. Навпаки, у нашій справі не робить слідчі таких висновків. Можливо, це недбалість, можливо, це не професіоналізм. Можна я? Так. Дивіться, просто щоб ми зрозуміли, яка в нас є вимога і що ми хочемо. Ми хочемо зрозуміти ті обставини, які були. Тому що коли людина робить якусь дію, вона за собою залишає деякі зміни в обстановці, припустимо. Десь залишається, повинні бути залишені відбитки пальців, в деяких місцях повинні бути залишені фотожирові виділи і таке інше. Коли вчиняються деякі фізіологічні дії з людиною, то апріорі повинні бути в неї відповідність. Тобто людина, коли вмирає,